Місцеві бюджети на Херсонщині достроково отримали в своє розпорядження прогнозоване річне фінансування. Такою новиною із журналістами поділився начальник головного управління Державної фіскальної служби в Херсонській області Ігор Клим. Він підкреслив, не дивлячись на 30-відсоткове скорочення колективу, працівникам вдається впоратись із поставленими задачами. Місцеві бюджети Херсонщини отримали 2 мільярди 300 мільйонів гривень. І наступні півтора місяці ми будемо працювати і зараз працюємо над додатковими надходженнями до місцевих бюджетів. Щомісячне перевиконання складало понад 120%. Зупинився Ігор Клим і на позитивних новаціях оподаткування ПДВ. За його словами, запроваджені у грудні 2015 року зміни у податковому кодексі дозволили значно збільшити надходження. Зокрема, сільгоспвиробники області сплатили до державного бюджету майже 290 мільйонів податку на додану вартість. Це майже 40% від загальної суми надходжень ПДВ по області. Ми мобілізуємо в 3 рази більше цього податку, ніж в минулому році. Це ще раз підтверджує ефективність функціонування системи електронного адміністрування податку на додану вартість з однієї сторони. З іншої сторони, хотів би подякувати нашим сільхозтоваровиробникам, які заплатили до казни 290 мільйонів гривень. Що стосується відшкодування податку на додану вартість. Цей процес у нас проходить майже автоматично. Прозоро, кожен платник податків може знайти себе на сайті ДФС, побачити в реєстрі, яка черговість його отримання відшкодування, в якій стадії проходять перевірки. Таким чином, в цьому році ми відшкодували на розрахункові рахунки підприємств 280 мільйонів гривень. В минулому році ця сума складала 200 мільйонів. Сьогодні кожен напрямок роботи податкової міліції направлений на посилення боротьби зі злочинністю в сфері оподаткування, зменшення масштабів тіньової економіки та залучення коштів до бюджету держави. Зокрема, як повідомив перший заступник начальника головного управління в Херсонській області Олександр Фролов, з початку року виявлено 176 злочинів у сфері оподаткування. Із глобальних, скажімо так, досягнень, я вважаю, що за це час выявлен один транзитно-конвертационный центр у нас в области. Пользовались, скажем так, его услугами как предприятия и нашей области, и ряду других областей. Кроме этого, у нас выявлено 4 цеха подпольных суррогатного алкоголя. З них один достатньо крупний. Представники органів ДФС також відмітили, що протидія корупції в їх підрозділах має позитивні наслідки. Про це, зокрема, свідчать результати анонімного опитування платників податків, що проводилось в центрах обслуговування протягом вересня-жовтня поточного року. Більшість респондентів відмітили, що рівень корупції суттєво знизився, а також покращилось відношення бізнесу до органів фіскальної служби. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».